Вудсток. Залезяка. Сегодня разыгрывается на нашем рок-фесте конкурс среди групп. Голосовать будем мы, зрители. Какая группа круче? Ну, голосовой будет голосование, ребят. Голосовой. Кто круче кричит? В конце концерта. И кому достанется вот этот приз, который там внутри. Так что давайте, слушайте внимательно, оттягивайтесь. Ну и да здравствует вам Вудсток, кстати, и наш рок-фест, который называется «Железяка». 5 вересня у цьому рок-клубі фестивалили 3 рок-команди. 2 тутешні Валдорез і The Dark Skies та Домінатор з Олександрії. У їхньому виконанні близько 3 годин лунали як всесвітньо відомі рок-гіти, так і власні композиції, від чого публіка отримала величезне задоволення. Фестивалю «Залезяка» стала сьогодні Ірина Зима, яка представляє колектив «Темні небеса». Гарний фестиваль, дуже багато друзів, знайомих лиць, незнайомих. Дуже все гарно. Дякую Юлії Кратковій за організацію цього фестивалю. Смачно, всього багато. Нам просто давно не хватало хорошей музыки, рок-музыки. И мы стараемся, все для этого делаем. Рок-н-рол назавжди! І він живий. Да?